ласка, чи багато собак в Черкасах на вулицях? Багато. Дуже багато? Так. Да. І от на мого брата Андрія в Києві ми там їздили. Там напало аж 5 собак. Що ж вони хотіли від того? Хотіли його вкусити, а мама їх відігнала ледве. То все нормально з братом? Не покусали їх? Ні, не покусали. А як потрібно погодитися з цими собаками, в яких немає де жити, і як їм допомогти? Щоб... Треба взяти їжу з дому і їм дати, щоб вони поїли гарно. А потім ці собаки можуть усім людям, ті, що дають їм їсти, давати всякі такі речі. А які собаки речі можуть дати людям, як вони можуть допомогти тим людям, які їх готують? Вони можуть знайти і зубами взяти, і принести. Собаки взагалі, як ти думаєш, хороші тварини чи погані? Деякі погані, а деякі хороші. А від чого це залежить? Чому собаки одні стають добрими, а другі поганими? Ну, бо деякі нападають на людей, а деякі ні. А що змушує собак нападати на людей? Бо якщо... Що там? Бо вони нюхають їх і думають, що вони погані. Чому собаки живуть на вулиці? Як так відбувається? Тому що деякі хазяїни і купили їх, бо збирають їх на вулицях. І в такі магазини, там, де продають звірів, там можна купити будь-якого звіра. Але динозаврів малих ні. І крокодилів, бо їх там нема. І з'їли б людину. Але як же ж так відбувається, що собаки живуть не вдома, а на вулиці? Тому що деякі хазяїни купили не ту собаку, і вона почала кусатися. І вони її вигнали на двір. Тому що вона їм надоїла, що кусається і дряпається. І довго їх лікувати, там замазувати, а довго днів це триватиме, бо собаки дуже сильні і кусаються сильніше, ніж коти. А як ти думаєш, хіба правильно робити так, щоб собаки опинялися на вулиці, виганяти їх з дому? Ні, неправильно. Треба, щоб віддати назад магазин або віддати у зоопарк. А краще буде, що в зоопарк. Бо якщо віддати магазин, то вони то деякі інші люди куплять і вони потім будуть кусати інших.